Нестеренко Госовський. Результат 18.74. Молодці! А пішли повороти! І саме перше місце. Дуже впевнено, в принципі, 14 метрів 67, не зря вони півдня тут тренувались. Виграла команда «Світязь», гості з Волині Федорчук і Смоленський Дмитро. Слови відпусти. Сокіл, Львів, Пітер, Київ. Волинь. І відбрай. Є. Петрі! Б2! Б10. Чого той не треба? А він трає там. Б5. Всім добрий ранок. Нарешті, як кажуть, ми дочекались цього турніру супермарафон. Десь через півгодинки у нас старт. Бачите, команди всі займаються своїми справами, хто прикормку мішає, хто удочки готують. Ми вже промаркерилися. У нас сектор Б16. Це буквально 30 метрів від того місця, де ми ловили півтора тижні на Iron Fish. Сектор знайомий, все те саме. Подивимося, як по рибі. Поки що готуємося. Всім, як кажуть, успіхів. Я думаю, що риба і погода нас не підведе. Ми доволі, що ми приїхали сюди.
Нам нравится тут водоем. Мы хоть живем во Львове, но мы ездим сюда. Мне нравится. Знайомих зустріли багато, з якими приймали участь в попередніх марафонах. От, і зараз будемо заготовуватись, будемо чекати. От і почали змагання супер фідер марафон. Там подойомі прибичі. Команда Prologic Ibis готова до змагань. В принципі, теорії багато, можемо показати якийсь результат. Надіюсь, ми покажемо це. Дякую, що переживаєте за нас. Всім удачі! Сектор 16А. Приблизно півгодини назад був сигнал старт. Команди проводять стартовий закорм. Поки що рибки немає. Погода на прибичах, як завжди, капризна. Дує вітерець. Мабуть, буде дощик. Як завжди, це вже в нас по графіку, четвертий рік підряд. Будемо боротись. Ну, зона А. Важка зона, як показали минулі змагання, малорибна зона. Ну, тим не менше, вчора були виходи рибки недалеко від берега, 30-40 метрів були виходи карпа. Будемо боротись, вболівайте за нас. Дякую. Команда «Флагман» Івано-Франківськ, вітаю вас. Сьогодні ми приймаємо участь у супермарафоні. Це наша перша участь. Тобто ми настроєні на якісь хороші результати. Ми будемо надіятися, що рибка буде клювати. Всім бажаю успіхів і надіюсь, що результати тішать нас. Я знов вдома, це моя рідна стихія. Тут кожна команда майже як сім'я, тому що вже років 5-6, одні змагання. Бачимося, спілкуємося. Тут душа відпочиває. Я радий, що є такі міроприємства. Я хочу побажати здоров'я Сергію Івановичу, перш за все, з його непогасимим, можна так сказати, ентузіазмом, який палає, запалює серця інших рибаків. Якщо оператор зробить панораму, то покаже, що скільки тут циганський табір зібрався. От. І тішуся тим, що є частинкою цього табору, частинкою цього великого міроприємства. Відпочиваємо. Дякую за такі участь. До речі, ремарка, коли реєструвалися 2 лютого, я зареєструвався в 9.07 і я був 58. Можете собі уявити, який був ажіотаж. Прибичі радують, погода не радує. Як завжди. Все нормально.
все, не работает. Час у нас четвертий марафон. Ну, перша година ніби по нулях поки що, але цікаво, настрій бойовий. Будемо старатися і зробимо все можливе, щоб хоч щось. А бажано таке, хоч щось, щоб це була така десяточка, як мінімум. Так то, ну, всім їх останні носки. Година змагань. Ми зловили другу рибу. От нехай мої руки і дадуть відповідь. 11600. Найбільша риба в моєму житті. Аналогічно. Найбільша. Ми будемо старатися далі. Мало, треба більше. Поки що ждемо хороший риб. Ждемо big fish.
8 вечора. Команда Ibis Brain сьогодні трошки підловила хорошу рибку, побачите в відео. Поки що тримаємо Big Fish 17600. І вже починаємо готуватись до нічної рибалки. Як всі знають, у нас дозволені сигналізатори в беззвучному режимі або вібро. І ми зараз переходимо на роботу з сигналізаторами. До речі, от будемо пробувати нові моделі. Вони не дорогі, бюджетні. Свінгера нам не потрібні зараз, бо у нас не дозволено свінгера, а пейджер, сигналочки, дуже простенькі. Будемо зараз з ними працювати. Може зранку скажемо наших, як кажуть, відгуки по цим, бо ми це перший раз взяли і будемо пробувати. Так по рибі вроді би непогано йдемо. Не знаємо, як інші зони. В зоні поки що ми лідируємо. Рибка хороша, крупна. Так що я думаю, ми розібралися. Подивимося в нічну рибалку. Може сектор виключитись, може навпаки ночі ще запрацювати. Так що слідкуйте і вболівайте за Ibis Brain Львів. Пока! Заведено, хочу подякувати нашим спонсорам. В цьому році у нас генеральний спонсор компанія Ibis. Давайте подякуємо. Компанія Ibis Brain, вона предоставила призи для загального заліку. Це продукція, бачите, прекрасна люлька для карпів, сумочка, там, не знаю, термосумка і ротпод фірми Prologic. Перша зона, зона А, це у нас Rocket Bates, так? Так. Rocket Bates, також призи для призерів. Зона Б, це наш постійний, як кажуть, з першого марафону спонсор компанія Ush Fishing. У нас тут присутня. І по зоні С компанія Zemex, вона дала перше місце, це фідер. А за друге місце компанія Brain дала в комплекти по 10 кг прикормки, це Brain Ibis. Подякуємо. Хто вгадає, хто не вгадає, сектор А 12. А12 тернопіляни Тернопіль. Загальною вагою 27 кг 280 грам. Це тільки карася, 27 кг. А2 BBH Берегова. BBH Fish Берегова. Там карась живе. Там карась живе. Молодці. Слідуюча номінація, самий великий амур турніра. Самий великий амур турніра, 10 кг 240 грам. Зона С3. Ush Fishing Ужгород. Молодці! Третє місце загального заліку. Загальною вагою 82 кг 880 грам. Зона Б. Команда Ibis Brain Львів. Молодці! Підрив менше ніж 1,5 кг. 84 кг 480 грам. Зона С. Сектор 17, рекорд Львів. Друге?
батареєчки сьогодні. Кіло 100, відрив від другого місця. Зона А. Незмінні наші переможці. Сектор номер 2. BBH Feeder Team Берегова.